звати мене Андрій. Працюю на компанії Grid Dynamics. Виступаю на морнінгу нарешті. Що ще? Чого взагалі я вирішив, що я щось можу розказувати? Тому що така компанія, як OCI, взяла і назвала мене Industry Expert. Мене ніхто ж так до того не називав. І якби, це дало мені можливість якби, відчути в собі силу, донести якусь інформацію про щось, в чому я слабо розбираюся, але завдяки маркетинговій рекламі я можу сказати, що я це знаю. Наступна штука – це дисклеймер. Якщо б ви раптом вирішили взяти і щось з того, що буде сьогодні показано, використовувати в своїх реальних проєктах, а вас після того взяли і звільнили через те, що ви це використовували, то це якби не я винуватий, це якби ви винуваті. Тому я не маю ніякої до того відповідальності. Тестуйте перед тим, як використовувати той чи інший тул в ваших конкретних енвайрментах. Тому що кейсів дуже-дуже багато, всі вони різні. І якби сам дурак, якщо ти цього не зробив. Замість агенди. Я надіюся, що ви бачили, як виглядає постер. Він мені подобається. А він мені подобається ще тим, що він несе в собі досить багато символізму. І його можна використати замість агенди на сьогодні, замість плану презентації. Як завжди, це просто дизайнер боженька, це безсумнівно. Але його можна використати замість агенди. Давайте разом з вами, так щоб ранок трошки розважитися. Так, хто що бачить на тому постері взагалі? Якісь асоціації з чим виникає? Граль є, так. Да. Про нього буде сьогодні трошки. Хто взагалі з гралем бавився, щось з ним робив, коли-небудь ковиряв його? Я сам сказав, що все пішло на дно. Не спіши, будь ласка. Ви не чули, що сказав Андрій? І так, граль буде. Дальше що? Ще хтось щось бачить? Лого Micronaut. Так, да, буде про Micronaut. Так, якось. Не очевидно, звичайно, але да, ось сьогодні буде про Micronaut. А ще хтось щось бачить? Можливо, щось? Якісь асоціації? Ну, рибки ні на що не нагадують. Докер, там всякі мікросервіси, всяка оця біда. Про це теж буде. Але саме основне, рибки плавають де? В воді. Ну, тобто, яка презентація така і ця. Ну, як правильно Андрій сказав, воно все буде дуже на дні. Суть того всього такого екскурсу в чому? Я хочу зробити цю презентацію, остання презентація, це останній морнінг в цьому році, правильно ж? Субота, не дуже гарна погода, нас не дуже багато. Хочу, щоб була така більш лампова, називаємо це так, атмосфера. Ніякого rocket science не буде. Буде легкий introduction. Ну, я хочу, щоб ви отримали якесь задоволення від того, що ви будете бачити на екрані. І від нашого спілкування. Тому, якщо ви очікували якогось діп-дайва, його не буде. Вибачте, будь ласка, наперед. Ну, я надію, що буде весело. Мені було весело, коли я готував ту презентацію, але в мене досить дивне почуття гумору, тому, якби, може бути всяке. Ну що, поїхали. Як класично, морнінг складається з двох частин. На жаль, для вас дві частини – це я. Ну, почнемо першу. Називається вона Quest for Rescue. І ми зустрічаємо нашого першого персонажа, їх буде багато. Принцеса Джава. І їй потрібна допомога чомусь. Вона була захоплена в заручники кровавим ентерпрайзом. І її треба рятувати срочно, терміново, тому що вже дуже багато інших принцес, типу Нод, Го, Пітон і інших принцес таких різних там є вони, да? Дихають в спину і хочуть відібрати частину маркета в нашої принцеси, а вона у нас капіталіст. І якби, ну, часу небагато, треба швидко адаптовуватись до умов, які є в цьому світі, в світі IT-розробки. І якби принцеса хоче странного, не? Каже, давай мікросервіси там, тобі мають допомогти якось позбутися того монстра. Ну, а можливо, якби ми не в курсі, що такі мікросервіси, собственно, може хтось нам з тим може допомогти раптом. Чому мікросервіси? Давайте так, взагалі, хто працює з мікросервісами зараз? О, так, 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 круто. А хто не працює з мікросервісами?
Окей. А решта з чим працює? Решта просто ходить на роботу. А що таке мікросервіси взагалі? Хто як розуміє мікросервіс? Хтось може сказати? От ті, хто піднімали руку, що працює з мікросервісом. Мікросервіс то як? Маленький моноліт. Ну, десь воно так є. І от насправді ніхто не знає, що таке мікросервіс насправді. Там є багато різних статей, різних визначень, дефінішенів. А що таке? А то мікросервіс. А то маленький моноліт, але не мікросервіс. А то мікросервіс, але не зовсім. А там якась архітектура на S починається. Ну, взагалі не ясно. Але чому мікросервіси? Взагалі, чому? Як так сталося? Наприклад, це є хмара тегів з останнього DevOps Belgia в листопаді, який відбувся. І якби от основні доповіді, як ви можете побачити, про що були? Про мікросервіси. Тому що ніхто не знає, що такі мікросервіси, можна туди напхнати все, що завгодно, і про що завгодно розказувати. І все, що стосується коло мікросервісів. Тому що придумали мікросервіси, новий паттерн, давайте будемо його всі використовувати. Крім того, а як їх потім деплоїти? Значить, підключимо сюди ще доповідь про DevOps, як деплоїти мікросервіси. А як їх секюрити? Значить, доповідь про те, як секюрити мікросервіси. Там ще появляється якийсь кубернетис, щоб це все оркеструвати, якийсь клауд, тому що ніхто не хоче в себе там десь з ноги деплоїти це на якийсь Linux-сервак під робочим деском. І отак цей мікросервіс обростає, і от про нього можна говорити безкінечно. Але так чи інакше, це дуже-дуже такий buzzword зараз. Мікросервіси. Всі хочуть робити мікросервіси. Коли йдуть на роботу, оголошення там надовго чи ще десь. Мікросервісна архітектура. Круто. Ви потім йдете, п'єте каву зі своїм колегою на роботі. Ну, ти що робиш? Я пишу мікросервіси, навіть якщо він їх не пише. Він все одно скаже, що він пише мікросервіси, тому що це круто. Ну окей, робити нема що. Будемо писати мікросервіси. Так, таке життя. Що ми можемо очікувати від тих мікросервісів? Ну, раз ми вже їх пишемо, якісь до них вимоги в нас можуть бути. Ну, наприклад, якщо він мікро, що означає маленький, ну то він би мав, напевно, швидко стартувати. Ну, напевно, ти цього очікуєш. І очевидно, ти не очікуєш, що він буде в тебе їсти гіг плюс пам'яті. Він ж знову ж таки мікро. Знову ж таки, ти не хочеш його деплоїти в себе на проприєтарному Linux під робочим столом, який ти запускаєш з ноги з другого разу, а все-таки трошки хочеш якоїсь надійності, скалабільності, і хочеш, щоб воно було готове до деплойменту в якийсь клауд. Ну і якби ми не хочемо писати довго мікросервіси, ми хочемо, щоб ці мікросервіси було легко і швидко розробляти і деплоїти. Значить, сумуючи це все, що ми маємо? Ми маємо дуже цікавого девелопера, одне життя само собою, і десь приблизно 50 хвилин на оцю всю трахамудію, щоб це все закінчити і з'ясувати. Що нам треба? Ми вже з'ясували, нам треба оцього монстра, який кровавий ентерпрайз, побороти. І коли ми зараз говоримо, до речі, про кровавий ентерпрайз, там трошки це все змістилося. Якщо раніше там ентерпрайз, він мав там чітко, скажімо так, омальовану структуру там, це було Java EE, всякі веб-сфери і тому подібні речі, то зараз це поняття, воно, як і мікросервіси, абстрактно широке, і кожен може розуміти це в силу своєї розпущеності. Само собою, ну, він, цей монстр, так чи інакше в нашому житті присутній, і його треба якимось чином побороти. Давайте будемо пробувати стартувати нашу подорож на порятунок нашої Java. Ми її всі любимо, я надіюсь, бо я її люблю дуже сильно насправді. Значить, поки що ми взагалі не знаємо нічого, ми просто хочемо щось девелопити, і на нашому шляху зустрічається якийсь досить підозрілий на вигляд гриб. Ну, ми підозрюємо, що це Java. Якщо ми в лісі йдемо на гриби і зустрічаємо якийсь досить дивного вигляду мухомор, що ми з ним робимо? Правильно, ми його їмо. І якби після того, як ми вжили трошки Java, світ став набагато-набагато краще. Але після того, як ми вжили трошки тої Java і стали Java-девелопером, само собою, ми подивилися на всякі там EGB, на Verbosity, на Getter-Setter генерацію, інші прикольні штуки. І ми починаємо згадувати, флешбеки отримувати, щоб принцеса Java то згадувала, що може з мікросервісами нам хтось може допомогти, бо якби на plain Java писати мікросервіси, самим піднімати сервера, писати low-level клієнти. Задоволення мало. Хто може нам допомогти з мікросервісами? Ну, давайте, хто може догадатися?
Ну, само собою. Да, і Google Juice. Звичайно, ми будемо використовувати Spring. Хто юзає Spring от, для того, щоб заробляти на хліб і воду? Ха, чого вас так мало? А хто не юзає Spring для того, щоб заробляти на хліб і воду? Що ти розказуєш? Я то знаю, що ти юзаєш. Ну, як то кажуть, давайте прикладемо трошки подорожника до нашої Java у вигляді Spring. Значить, колись, дуже-дуже давно, коли ковбаса була з м'ясом, дерева були вищі, трава зеленіша, Spring, він якби не був дуже такою крутою штукою, і взагалі починався як якась купка бібліотек, які називалися інтерфейс 21. Не кожен навіть зараз це пам'ятає, що таке було, але Spring набрав популярності, перетворювався фреймворк, потім адоптив якісь бізнес-рішення, перетворювався в то, чим він є зараз. І якщо подивитись, наприклад, на опитувальник від JetBrains, є така компанія, спонсор якогось там у Львові івента, не пригадую вже, в 2008 року становище Java девелопера, його екосистеми, то ви можете побачити, там є такі зелені кружки намальовані, да? Spring MVC, Spring Boot. Ну, видно, що Spring юзає дуже-дуже велика кількість девелоперів в своєму повсякденному житті. І найближчим переслідувачам до нього, ну так би мовити, далекувато. Якщо цього недостатньо, є ще такий прикольний ресурс, називається Snake.io. Він релізить кожного року Java магазин, Java журнал, якщо так перекладати на українську вже в кінці року. І там можна побачити, що якби, ну да, Spring і Spring Boot, і ще можна туди включити J-Hipster, тому що він під капотом Spring Boot юзає абсолютно. Домінує Spring на ринку Java, і якби так чи інакше, і ви тому зараз підтвердження, Spring використовують майже всі в своєму повсякденному житті для того, щоб get job done. Значить, що ми знаходимо по дорозі нашій далі квітку? Ми вже не такі впевнені з нею після того, як ми ковтнули трошки Java, що її можна прямо так зразу вживати. Тому ми спочатку її сушимо, перетираємо, аж потім вже вживаємо. От, виявилося, що то таки дійсно Spring. Його можна відчути. І після того, як ми стали, ми вже не зовсім Java девелопер, ми вже трохи Spring девелопер. І ми почали там кидатися в баги всякою штукою. Ми швидше деліверимо наш код, в ньому менше багів, і він менш complicated. Ну, зато в ньому більше магії, напевно. Але вам нічого підозрілого в цій картинці немає? Не здається? Ну як? Ну от, я не пам'ятаю, щоб Spring міг кидатися фаєрболами. Ну, відколи це Spring міг кидатися фаєрболами? Це якась странна штука. Ну, все просто, це ж не Spring. Це Spring Boot. Spring Boot – це не зовсім Spring. Він якби Spring, але чуть більше. Це вже якась шина, ціла платформа, на якій можна все там розгортати, збирати, думати не треба особливо, ні про dependency, ні про deployment, java-jar, і поїхали. Всередині, само собою, Spring, але кругом там крутиться ще ціла купа всяких речей. Десь всередині там embeddable сервер якийсь лежить на наш вибір. Під низом там ASM бігає, що-то допомагає шукати, догенерювати, знаходити. Все це пакується в executable jar. Життя прекрасне, все чудово. Spring Boot дійсно мачурна платформа, допомагає нам робити те, що ми і робили без нього, але набагато швидше. Давайте подивимося, як взагалі зі Spring ці всі штуки виглядають. Я обіцяв, що це будуть смішні демо. От, все видно добре. Значить, в нас є Spring Boot апка. Я думаю, що довго її показувати змісту нема, оскільки по кількості піднятих рук, я так розумію, всі так чи інакше зі Spring Boot працюють. Ми питались про Spring, а зі Spring Boot хто працює? Все ті ж ліца. Ну, собственно, нічого дивного. Тому, думаю, цей зовсім сілі-сілі екзампл довго показувати не буду, мені стидно. Ну, тим не менше, це Spring 2.1.0, вже є 2.1.1. Ну, я не обдійтався. Це восьма Java. До речі, хто користується восьмою Java? А хтось вже перемігрував на 9+? 10? 11? На яку? На 11, так? А 12 EA Build хтось вже пробував? Ні? Що ж ви так? На 13 зразу. Ще нема security build. Ну, Шепільов обіцяв.
як тільки вийде нова IA-12, він зразу буде білити 13. Ми хочемо бути прогресивними молодими девелоперами, ми підключаємо туди WebFlux, це все буде стартувати в нас на неті, реактивно, нон-блокінг і всі інші справи. Само собою тут якийсь мавен. Давайте подивимося, що цей сервіс взагалі собою складає. Звичайний REST endpoint, якийсь маплений на URL hello, і якийсь там примітивний dependency injection в ньому є, тому що Spring – це dependency injection. Давайте подивимося, що цей сервіс собою являє. Там один метод в ньому, от його імплементація – це сервіс, який просто вертає якийсь greeting, каже нам hello. Давайте пробуємо це все запустити. Раптом воно працює. Збираємо проект, дивимося, що в нас там виходить. Навіть якийсь тест біжить. Він навіть працює. Ми зібрали наш проект. Що ми робимо? Ну, стандартно його запускаємо. Так, не так. Spring. Окей. Так, дивимося. Все запускається. Netty started на порті 80-81. Ми стартанули за 3 секунди. Я перед тим, як сьогодні запускався, все тестував. Spring зараз чомусь став стартувати швидше. Я нічого не робив, він сам, він мав стартувати довше. Ну, тим не менше, він стартує за 3 секунди, що, в принципі, pretty ok. Давайте подивимося. Я закоментував ту строчку. Да, все так. Давайте попробуємо його перевірити. Може, він не працює? І hello. Ну, ау, ну працює. Це дуже добре. Воно працює. Єдине, що ми ще хотіли, що я хотів ще подивитися і вам показати. Подивимося, скільки наша займає місця джарка. Вона заважила 17 мегабайт. Це все демо. З того питання. Пробуємо підбити підсумки. Що ми отримуємо? Ми отримуємо приблизно таку компіляцію. Там у нас так приблизно і вийшло. 8,5 секунд. 17 метрів. Хоч тут зійшлося все точно. І Spring стартує, ну да, за 3 секунди. Все окей. Приблизно так і вийшло. Але якщо ми зайдемо і подивимося на JVisual VM Memory Usage, давайте ми ще раз це спробуємо зробити. Я це забув показати. Давайте ми його запустимо. І спробуємо його ще раз запустити. Так. Ой. Я щось нажала і все перестало працювати. Так, у нас тут все з білджин. Запускаємо його. Слава Богу, стартує. Все на все 3 секунди. Так, де наш Java Visual VM? Ось він тут є. Видно нормально? Що не відбувається? Хто знайомий з такою тулзою, як Visual VM? Прекрасно. Пояснювати багато не будемо. Ось наша джарка запустилася. Дивимося, що у нас тут відбувається. GC нас мало цікавить. Тут теж нас дуже мало цікавить. От у нас на стартапі ми зайняли 100 метрів пам'яті. Нічим не обмежували нашу апку. Ми її просто запустили. Вона там деякий час 100 метрів почала їсти, а потім, ну, в принципі, GC стався і юзач її зменшився до мінімуму. При тому запустилася от якась певна кількість тридів. Ну, в принципі, досить це виглядає класно, влізається в один екран навіть, непогано. Да. Поїхали далі. А, от що вона запустила швидше, Visual VM не був включений. Але знову ж таки, дивіться, воно стартувало 3 секунди, чомусь взяло 100 метрів пам'яті, на що, не зрозуміло, на самому старті апки. І якщо взяти подивитись на оцей, а там всього один endpoint, якщо взяти подивитись на оцей самий слайд, але трошки з іншої перспективи, то виглядає він отак. Ну, я насправді не розумію, ми ж хочемо писати мікросервіси, чому у нас один endpoint на спрінгу вимагає там насправді так багато всього. Якщо взяти написати те саме на Go, воно там зовсім-зовсім інші цифри показує, на ноді навіть ті ж самі. Ну, напевно, тому що
Spring трохи зло, тому що відносно довго він стартує. Якщо свічнутися з неті на щось інше, на якийсь інший рантайм, то там старт буде зовсім-зовсім інший. Далеко не 3 секунди. А якщо ми додамо трошки класиків туди, то ми взагалі вийдемо за 10 секунд стартап тайму. Хто залежить, які знову ж таки мікросервіси пишу, в нас мікросервіси стартують в основному від 15 до 20 секунд. Ну вони зовсім-зовсім маленькі. Якщо це дійсно моноліт, який прикидається мікросервісом, то стартап тайм може бути зовсім інший. Чому так? Ну тому що Spring дуже любить рефлекшн. Він без нього жити зовсім не може. Тестування Спринга. Хто любить тестувати спрінгапки? Любите? Ну, небагато людей любить тестувати спрінгапки. Ті люблять, хто вміє. Хто вміє? Ну, якби тестування спрінга це була насправді тривіальна задача, то не було би прекрасної доповіді Жені Борісова і Кирила Толкачова «Прокляття SpringBoot тест». Ну, якщо доповідь з такою назвою існує, я рекомендую, хто не бачив її, подивитися, дуже хороша доповідь, там досить багато таких різних підводних каменів є в тестуванні спрінга і так далі, і тому подібне. Особливо, якщо ми тестуємо щось не зовсім тривіальне. Ну і якщо ми хочемо щось в спрінгу все-таки затюнити, запустити два контекста паралельно, ще чогось странного, там ну, вже потрібно трошки в ньому розбиратися, і вся ця магія спрінга, яка дозволяє швидко і легко його білдати, деплоїти, вона пропадає, в ній треба розбиратися, магії не існує, і ми один на один з тим самим спрінгом, з яким ми були до того. Весь бут іде на другий план. Не круто. Ми якби боремося з нашим ентерпрайзом, перемагаємо його, але якби наша принцеса в іншому замку виявляється. Ну і ми так трошки покоцані стали. І наша принцеса, значить, не дуже рада. Вона з того іншого замку каже, слухайте, а чи може хтось інший допомогти мене врятувати? Може, є якась альтернатива SpringBoot? Ну і оскільки наша доповідь називається Micronaut SpringBoot Competitor, а не Vertix SpringBoot Competitor, ну, само собою, це буде мова йти про Micronaut. Хто вже запробував Micronaut в своєму житті і руками до добрався? Боже, як добре, одна людина. Я можу розказати все, що завгодно. Зацікавлена. Да, то людина куплена, все нормально. Якщо би раптом комусь було цікаво, то можна прочитати про Object Computing, які стоять за розробкою Micronaut. Це ті ж самі пацани, які стоять за розробкою Grails. І там багато людей, які безпосередньо контриб'ютять в таку мову, як Groovy, яку я дуже сильно люблю, в тому числі і Пол Кінг, який чермен Apache Groovy. І, знову ж таки, можна почитати Micronaut Дока. Дока Micronaut — це насправді штука, за яку OCI треба сказати окреме дякую. Вона дуже зручна. Там є дуже багато прикладів. Тобто для того, щоб стартанути з Micronaut щось написати, знайти, як це написати, і щоб стикнулися з якоюсь проблемою, отримати відповідь, з ймовірністю 90% вона в документації так чи інакше буде згадана. Тобто документацію хлопці вирішили спочатку зробити документацію хорошу, а потім вже до неї правильну тулу. І це в них, треба визнати, вийшло доволі непогано. Значить, що ми порівнюємо, знову ж таки, випереджаючи запитання, яке може скластися, що ми порівнюємо з Micronaut зі спрінгбутом, а не порівнюємо там Гелідон, Spark, Redpack, Vertix, чи що ви там можете ще додати до того списку. Ну, по-перше, ну, тому що така доповідь, вона про Micronaut, але для того є кілька моментів. По-перше, це фреймворки, називаємо їх так, які обидва підтримують dependency injection, version of control. Значить, це обидва full-stack фреймворки. Вони не тільки про MVC, вони про коннекшени до баз даних так само, про cloud, deployment. Коротше, вони все, що от в вашому житті Java developer може відбутися, вони покривають або дають можливість вам покрити це питання. Вони обидва мають CLI або Project Generation. Хто юзає Spring Boot CLI? В нього є він. Ну так, да, я так і думав, одна людина. Хто юзає IntelliJ для того, щоб згенерувати Spring Boot апку? А хто юзає second favorite place of Josh Long? Start.spring.io? Само собою. Самий правильний шлях генерувати Spring Boot Application. Ну і обидва ці фреймворки сапортять три основних кита JVM.
скалу не беремо до уваги. Про скалу можна буде поговорити потім, чому вона не супортиться. Java, Groovy і Kotlin. Kotlin – це теж у нас buzzword. Але всі ці, скажімо так, аргументи, вони ніщо в порівнянні з останнім аргументом, чому ми порівнюємо ці два фреймворки. Ну, вони просто подібні, як два рідних спайдермена, яких розлучили в дитинстві. Вони, можна сказати, зовнішньо нічим не відрізняються, і ми це будемо з'ясовувати. Значить, як можна стартанути з мікронавтом? Якщо ви фрік контролю всього руками, або у вас так сталося Windows, нащо користуватися Windows? То вам потрібно піти на цей сайт і скачати бінарник і руками це все зібрати. Якщо ж ви нормальний девелопер, то ви можете використати таку тулзу, яка називається SDKman. І якщо хто взагалі знає, що таке SDKman і користується ним в своєму житті? Всі решта, хто ним не користується, якщо ви в цієї всій доповіді будете єдине, що знати, що таке SDKman, і будете ним після того користуватися, я буду рахувати, що я якийсь вклад вас зробив, тому що я досить давно вже познайомився з цією тулою. І, як на мене, вона крута. Насправді, дозволяє досить ефективно менеджити різні версії всього, що потрібно в JVM-екосистемі насправді. Значить, як SDKman поставити, думаю, Google вам допоможе розібратися, як за допомогою SDKman поставити Micronaut, дуже просто. Після того, як ми встановили SDK, у нас з'являється така команда в терміналі SDK, собственно. Ми пишемо SDK install Micronaut, без специфікації версій SDK установить нам останню стабільну версію того, що ми попросили. Остання стабільна версія Micronaut – це 1.0.1. Ну і зразу можна перевірити цю версію, щоб він дійсно встановився. Дуже подібна штука на Brew, хто користується Mac-ом. Тільки вона специфічно для JVM-екосистеми влаштована. Чому Micronaut? Він з самого початку був задизайнений для того, щоб бути крутим для мікросервісів. Якщо Spring Boot була чуть інша історія, він адоптив мікросервіси. Тобто він ніколи не був придуманий для того, щоб вирішувати задачі, пов'язані з мікросервісами, пов'язані з клаудом, з скейлінгом, дістриб'юшеном і тому подібними речами. Spring не було виходу, він мусив якось до цього адаптуватися. Він за допомогою всяких адоптів і портів на Netflix, на консоли, на інші речі підтягнувся, скажімо так, в мікросервісне середовище, провадить Production Ready Solution, але тим не менше, воно ніколи не було самоціллю Spring. Micronaut – трошки інша історія. Вони зразу таргетилися, власне, в цю сферу. І оскільки розробкою Micronaut займалися ті самі люди, які займалися розробкою Grails і колись були в команді Pivotal, коли це називалося Spring Source, якщо я не помиляюся, то, відповідно, все найкраще, якісь best practices, концепти з Spring Micronaut, в основному зі Spring перекочували, перепрошую, Spring і Grails, перекочували в Micronaut. Але, крім того, це все було задизайнено з таргетом на мікросервіс і на клауд. Перше, що кидається в очі, Micronaut, він реактивний по своїй природі. Він побудований на базі неті. На даний момент рантайм неті, а Micronaut, там ми ще можемо про це пізніше поговорити, досить модульний. І не складно один рантайм замінити на інший. З останньої доповіді Джефф Скотт Брауна, який лід розробки Micronaut, він обіцяв, що найближчий новий рантайм, який в Micronaut появиться, це буде gRPC. Но на даний момент доступний тільки один рантайм, це неті. Хто знає, що таке неті, не здивується, що використовується event loop model, non-blocking. Але раптом, якщо вам так складається, і ви програмуєте в реальному світі, а не в вакуумі, вам приходиться так чи інакше робити блокінг-коли, він свічниться в законфігурений для вас, і от thread pool, коли вам, відповідно, блокінг буде потрібен, коли ви будете повертати неасинхронний тип з вашого контролера. Якщо ми подивимося на бенчмарки, які робить досить такий цікавий сайт, називається Tech Empowered Framework, він робить свої бенчмарки, робить їх раундами досить часто, раз в 3 місяці, якщо не помиляюсь, на досить хороших машинах, як бачите.
І там є різні межерменти, що люди міряють взагалі. Нас цікавить насправді в даному випадку JSON Serialization. І Micronaut, він, в принципі, дуже досить непоганий з точки зору JSON Serialization. На відміну від Spring Boot, в Micronaut охренітельний CLI, який дозволяє згенерувати проєкт і ще, крім того, дозволяє багато-багато інших речей робити. Як він це дозволяє робити? З моєю командою MN. І ця команда MN приймає, утиліта MN, приймає наступні команди. Create App, Create CLI App, Create Federation, Create Function. Create App – це стандартна сервіс-апка про все, що туди можна запхати. CLI App – можемо зробити апку, яка буде сама по собі запускатися і інтерактувати з нами з командної стрічки. Federation – це якийсь, можна сказати, як модульний проєкт, який всередині має інші сервіси в собі. Ну і Function – це Serverless Function. Поки що це AWS і OpenFast. Про це ми поговоримо пізніше. Крім того, команди, які ще доступні, можна створити профіль і знати про цей профіль, що це таке є. Тобто ми можемо всю інформацію отримати з аутпуту. Що таке профіль? Профіль – це якраз і є та апка, цей темплейт-хребет, який ми створюємо. Якщо ми вибираємо, наприклад, профілі, які доступні, Kafka профіль, профіль сервіс, профіль function AWS. Якщо ми виберемо профіль Kafka, у нас буде згенерована Kafka Application. Про це ми теж поговоримо чуть пізніше. Якщо ми виберемо профіль сервіс, у нас буде згенерований просто якийсь мікросервіс, називаємо це так, в якого буде native runtime і який буде мати там дефолт на MVC, більше нічого. Це концепт профілів Micronaut. Які можна туди параметри передавати? Знову ж таки, build tool туди можна передати, мінус B або мінус-мінус build, підтримує він Maven і Gradle. By default, якщо не передавати цей прапорець, то у нас прийде Gradle. Мова by default через мінус L прийде в нас Java. Якщо хочете Groovy або Kotlin, то відповідно треба специфікнути. Пересічення профілів, на жаль, не підтримується. Тобто профіль можна вказати тільки один. Не можна вказати, що я хочу і сервіс, і, наприклад, Kafka. Не вийде. Скаже, що помилочка, вкажи одне. Ну, зато фічою підтримується багато. Фіч там є дуже-дуже різних. GVT авторизація, токен пропагейшн, підключення GPA і гібернейта. Ну, все, що, в принципі, в вашому житті може знадобитися, там через специфікацію фічі можна вказати, а можна просто потім підключити в POM XML або в Build Gradle. Як ми створюємо нашу дефолтну апку? MN Create App, далі ми специфікуємо, ми можемо не специфіковувати шлях, тоді це просто створиться апка, наприклад, з ім'ям MN, якщо ви цього всього не вказуєте, просто MN, там не буде ніяких пакетів. Якщо ми специфікнемо package, то нам створиться оцей package, а MN – це буде назва нашого проєкту root папки. Вказуємо, що це build Maven, ну і цей redundant flag, тому що Java і так дефолт, але ну, просто для того, щоб видно було, як воно працює, ми його вказали. Буде згенерований проєкт. Якщо генерувати на 8-й Java, то все буде, в принципі, отак виглядати. Якщо ми почнемо генерувати на Java 11, то там всякі варнінги почнуть лізти, use reflective access, це все трахамудія, тому що там Groovy під капотом за CLI відповідає. Ну і це не дуже гарно виглядає, тому я на 8-й це все генерував. Після генерації в нас буде ось приблизно такий output. Нічого не нагадує. Ну да, стандартний Spring Boot, Maven архетип. Крім двох речей. Це Docker файл, compose, да, який нам туди кладеться зразу з темплейта. Він нормальний, але потребує легенького тюнінгу для того, щоб все взлітало, недосконале, скажімо так. І ще один такий цікавий файлик, який тут є, це Micronaut CLI. Він відповідає за те, щоб Micronaut CLI знав про нашу аплікацію, тобто його можна ігнорити, він, в принципі, ні для чого не впливає, можна просто видалити насправді, якщо ви не збираєтеся CLI всередині апки користуватися. Коли я говорю всередині апки користуватися, я маю на увазі ось це. Ми створили, коли ми захітали просто MN Create App, створили аплікацію з профілем сервіс. І в цього профіля є певні команди, які через CLI є доступні для виклику вже з рута нашого згенерованого проєкту. Тобто ми мусимо навігуватися в рут проєкту і з нього вже можемо викликати певні команди. Ви їх бачите.
Можна створити бін, можна створити контролер, клієнт, джобу якусь зі скедулером, навіть веб-сокет, клієнт-сервер. Причому воно все підтримує певні неймінг-конвеншени. І коли ми, наприклад, напишемо, що ми хочемо згенерувати контролер от в цей пакетж з назвою Hello, насправді воно знає, що ми генеруємо контролер, і автоматично до нього воно докладе слово контролер, якщо ми його не специфікнули. Якщо ми специфікнули, воно скаже, ну ти молодець, не зробить цього само собою, не буде Hello контролер, контролер. Воно досить розумне. І автоматично згенерує ще до нього певний темплейт-тест. Він само собою смішний і нічого не тестує майже, але тим не менше він є. Він майже такий, він навіть чуть-чуть більш корисніший, ніж той прекрасний тест, який SpringBoot генерує на Context Initializer, який потім всі видаляють. Знову ж таки, ще одне прекрасне демо, яке буде набагато цікавіше, ніж попереднє. Насправді ні. Ми попали в цей, я вже маю згенерований цей проект, він приблизно виглядає ось так, нічого цікавого. Як виглядає цей Micronaut CLI? Тут пише, що це можна якось ще трошки збільшити. Тут пише, що це сервіс. Тут пише, що це сервіс. Профіль вказаний, куди дефолтний пакетж складається. Тобто, якщо ми будемо щось генерувати, не будемо вказувати пакетж, ну, воно все буде от сюди класитись. Через крапочку. Тест фреймворк в нас by default прийшов JUnit. Якщо ми специфікнули би через фічер щось інше, наприклад, spec або spock, сюди би прийшов spock. Ну і source language ми вказуємо Java. Це можна едітати. Тобто ми можемо теоретично замість JUnit сюди витерти і написати spock. Хто знає, що таке spock. Але якщо ми це не вказували через фічер, а просто тут вказали, то відповідно працювати нічого не буде. Нам тест спока згенерується, коли треба, разом з контролером, але оскільки Groovy в нашому проєкті нема, все завалиться в компіляції, працювати не буде. Це треба буде руками підключати. Якщо ви вкажете, що ви хочете юзати тест фреймворк spock, то він автоматично всі необхідні депенденці за вас знає притягнути в цей проєкт, і все у вас буде автоматично працювати. Насправді, Micronaut, він тест фреймворк агностік, можна тестувати, чим вам більше подобається. Крім того, є вже два тест-фреймворки Micronaut, щось типу Spring Boot теста, тест-фреймворк для Spock, Micronaut Test Spock і Micronaut Test JUnit 5. Вони поки що RC2, але вони є. Вони, в принципі, дуже подібні на Spring Boot Test. Ми можемо, там навіть та сама анотація mockbean присутня, яка робить рівно те саме, що і в Spring Boot. Тобто, якщо ви писали тести, так сталося на Spring Boot, то ви і на Micronaut їх досить легко напишете. Заодно подивимося, як взагалі ці тести можуть виглядати. Що у нас по апці? Значить, зайдемо, подивимося, які в нас dependency прийшли. Дивимося, що це восьма дійсно Java, Micronaut 1.1. І в нас тут кілька депенденців є. Micronaut Inject, який scope compile, Micronaut Validator, який знову ж таки scope compile, якийсь runtime, який scope compile, все, що зв'язане з Micronaut, щось закоментовано, ми потім до цього повернемося. Ось тут у нас JUnit є. Нічого цікавого. Цікаве тільки ось це. Де у нас є? Да, annotation processor. Вся магія відбувається через annotation процесори, їх потрібно підключити. В Мавені це виглядає трошки негарно. Отак. В Gradle, потім подивимося, виглядає чуть гарніше. Але ми про це знову ж таки поговоримо. Сама аплікація виглядає абсолютно так само, як і та, яку ми вже всі разом з вами бачили чуть-чуть раніше на Спрінгу. У нас є анотація контролер. Можна було подумати, що це є Spring Stereotype, але ні, це Micronaut HTTP Annotation. Юзається анотація Inject. Вона насправді тут не потрібна, тому що Micronaut так само, як і Spring, знає фінальні поля через конструктор завінжектити її всередину. І в нас тут є якийсь контролер, маппінг на get цього hello, який вертає статус ok. І сервіс, який ми тут використовуємо, він абсолютно той самий, який ми бачили в Spring Boot аплікації. Він так само вертає hello world. Давайте попробуємо це теж запустити. Подивимося, що у нас з того вийде. Може, він не запуститься. Я тест ще хотів показати, ну, покажемо ще пізніше. Так, ну, він у нас збілдався, це вже непогано.
з якимись варнінгами, Бог його знає, що це таке. Ну, тепер запускаємо. Бум. Щось не запрацювало. Так. Не треба. Fail array not to array. Раніше працювала. Давай. Да, я тут щось хімічив просто вчора. Давайте ми підемо іншим шляхом. І проект новий. Запустимо Spring. Абсолютно вірно. Чому би ні? CD desktop. Давайте так. MN create app. Назовемо його com. MN demo. Мінус B Maven, мінус L не треба вказувати. Погнали. Дефолтний профайл у нас сервіс. Відповідно, він теж не потребує того, щоб його вказувати. Він by default прийде. Так, MVN. Demo effect. Зранку він ще працював. Да, от тепер без варнінгу скомпілювалося. Java-jar, target. Значить, він нас стартанув. Він нас стартанув за 1,3 мілісекунди. Розвернувся на порті 8080. Там, правда, інжекшена ніякого нема. Мені його зараз довго не хочеться дописувати. Суть в тому, що воно працює. Можна в перерві буде розібратися, чому ні. Таке собі демо вийшло трошки скукожене, але добре, що є слайди. Якщо там та апка би працювала, ми би отримали приблизно наступну картину. Збілдалося воно би десь за 7 секунд приблизно. Важиться вся штука 11 мегабайт. І стартує вона за... Ну, приблизно такий самий час, як і вона і стартувала. 1200-1300 мілісекунд, в залежності від того, чи включений там JVisual VM, чи ні. Він включений, і якби зараз картина би, якби апка... Просто не хочу показувати цю апку, де нема dependency injection цього контролера, це безглуздо. Ця апка займала приблизно 50 мегабайт, чи щось типу того. І приблизно так вона би працювала. Небагато тредів, набагато менший consumption memory, стартує вона приблизно в 3 рази швидше. А якщо взяти запустити це все на екстрімних енвайрментах, знову ж таки, я планував це запускати, але так нечесно буде. Запускав я це все вдома, міряв я Apache Bench, concurrent 100 юзерів, 1000 реквестів, то Spring, ось цей самий, який ми бачили, я зміг запхати в 11 метрів XMX. 10 він вже не, він піднімався, але в 10 метрах він вже реквести не хендлив. Там вже самі ерори падали. Но тим не менше, його старт аплікейшена піднявся до 7 секунд приблизно. В той же час Micronaut, йому достатньо було 7 метрів. В деяких навіть випадках йому було достатньо 6 метрів. Но 7 – це стабільно. Стартап тайм при тому від нього взагалі не помінявся. Там в соті долі мілісекунд. Він як піднімався, так і піднімається. І абсолютно нормально хендлив оці всі самі реквести. Ну і як на мене, це виглядає десь приблизно так. Здавалось би, якісь дурні цифри, але тим не менше, це досить хороше в процентному співвідношенні порівняння. Що ж таку велику відмінність створює між Micronaut, як на мене велику, знову ж таки. Треба хайпу нагнати, між Micronaut і Spring Boot. Ну, в першу чергу, ви бачили в POM XML, що всюди у нас, для всіх наших депенденців, які пов'язані з Micronaut, стоїть scope compile. Їх в рантаймі немає. Вони всі прекомпільовані. Як це досягається? Це досягається завдяки annotation процесору для Java і для Kotlin. В Groovy потреби annotation процесора немає, в Groovy є Abstract Syntax Tree Transformation доступний, зразу можна все через нього зробити. І це та сама причина, чому скала не підтримується. Скала не підтримується annotation API. Пішов?
може колись буде підтримуватися, тоді можна буде і Micronaut на скалі запускати. Для того, щоб в ідеї все працювало, якщо би раптом ви користувалися кліпсом, там теж така настройка є, але переставайте. В ідеї включити треба Enable Authentication процесор. У випадку, якщо би ви раптом писали на Kotlin, в Kotlin є спеціальний плагін, називається Kotlin Capt, його треба включити, і якщо ви знову ж таки ви збираєтеся не command-line-ом користуватися для запуску ваших програм, а чимось іншим, наприклад, знову ж таки IDE, для того, щоб це все працювало, вам потрібно делегувати білди на build Gradle, бо інакше він буде пробувати через ідею сам, через embedded запустити, там цього плагіна немає, і у вас нічого не буде запускатися. Знову ж таки, як Micronaut робить всю свою магію? Micronaut насправді її ніяк не робить, за нього це робить така бібліотека, як Async, стара добра, яка перекочувалася зі Spring. Вона генерує класи. Багато різних. Тобто, якщо ми подивилися на наш клас-контролер, цей HelloController, в збільдженому таргеті, в класах, то там біля нього ще би була ціла купа різних згенерованих класів. Наш клас сам по собі Micronaut не міняє, він змінює тільки, він догенерює для своїх потреб інші класи, куди він включає інформацію про метадані, про анотацію, які аргументи, куди інжектити. Тобто він знає всі ці point-cut, куди йому треба інжекшн запхати, зробити, вже на етапі компіляції. І якщо ми звернемо увагу на рядок вище, ось тут червоненьким виділено, то неймінги досить такі знайомі для тих, хто коли-небудь був на доповідях Жені Борісова і знає, що писати бінпост-процесори не варто. Руками, принаймні. Но тим не менше, назви дуже подібні. Хто коли-небудь стикався з написанням цих речей для Spring, він, в принципі, справиться з цим на ура із Micronaut. Пояснення на пальцях, чому Micronaut стартує швидше, і незалежно від того, скільки в нього там класів буде додано, він все рівно продовжить стартувати з однаковою швидкістю. Як працює Spring? Він компілює Java-C, Java-jar, і тут Spring починає включатися через свій стартап-інішалайзер, починає підтягувати різні депенденці, сканувати клас-паси, шукати bin-definition, складати їх в factory, пропускати їх через bin-post-процесори, навертати проксі через dynamic proxy, якщо є інтерфейс. Якщо ви не любите писати інтерфейси, то йому прийдеться і зворачуватися, використовувати CGLib, який ще повільніший, а потім йому прийдеться перевіряти всі кондішенали, прийшли ви з біни, не прийшли біни. Якщо бін вказаний через специфікацію пакеджа, а не стрінгом, то йому прийдеться через ASM ловити no def found exception. Ну, коротше, різна кількість всякої фігні має відбутися для того, щоб Spring ваш бін збудував. І потім він вже одну проксі буде інжектувати в іншу проксі. Я казав. Ну так. І він там є. В випадку Micronaut трошки все інакше. Ми скомпілювали Java-C, ми запускаємо, ми вже на скомпільованому коді маємо той конкретний клас з конкретним іменем, з конкретними назвами аргументів, які ми маємо кудись ставити. Ну і ми робимо Pure Java Inject через New. В нас профілі в Micronaut – це template апки, а environment – це так ніби спрінгбутовий профіль. Що це означає? Що якщо ми можемо, будемо писати якийсь певний бін, ми можемо вказати, що він вимагає, requires якийсь environment. Environment насправді дуже багато. Ми можемо казати, що ми будемо в клауді десь деплоїтися, в якомусь просто клауді. В Cloud Foundry Pivotal, в Heroku, в Google Cloud Computing, в AWS. Досить багато підтримується. І властиво ця штука вміє матчитись на property. Тобто ми можемо через префікс, правильно ж? Чи суфікс? Суфікс або префікс, я не сильний в тих питаннях. Замачити проперті. І воно буде знати, що якщо в нас environment, наприклад, GCP, Google Cloud Computing, то він піде в цей application property, і з нього все відповідно дістане, що нам треба. Причому, якщо ми навіть цієї штуки не вкажемо, що цей requires, то, да, то він сам буде пробувати визначати environment, в якому він запущений. Наприклад, коли ми ранимо тести, в Micronaut в нас environment завжди є environment test. І ми можемо просто тест property це все загружати автоматично, не треба це все вказувати вручну, як в Spring, наприклад. Там вже у нас треба до обіду підходити, правда? Треба закруглятися. Що в плані discovery сервісів? Оскільки ми білдаємо, супер. Оскільки ми білдаємо мікросервіси, ми хочемо їх скейлити якось, ми хочемо їх потім знаходити якось. Само собою, паттерн discovery сервісу тут присутній.
Є кілька варіантів, наприклад, через Discovery сервер, Eric або консул. Якщо консул ви і так піднімаєте як стендалон апку, то з Еврикою з офіційної документації з Micronauta звучить так. Найкращий спосіб підняти Еврика сервер – стартанути з допомогою Spring Boot. Як би це смішно не звучало. Ну, Discovery сервер в Micronauta недоступний, ми можемо тільки клієнти написати. Можна використовувати є інтеграції з контейнер рантаймами, кубернетисом, 53-м роутом, і є кастомна Discovery, яку можна зробити за допомогою специфікації DNS-ів без якихось third-party тулів. Якщо з Еврикою, наприклад, чи з консулом це все доволі примітивно і зрозуміло, ми підключаємо dependency, ми декларативно в наших пропертях просто вказуємо, де вона є і як до неї достукатися, і потім на нашому клієнті, а в нас є спеціальний HTTP-клієнт через анотацію доступний, compile time, реактивний, ми вказуємо ID-шку, куди ми ходимо, у нас там є зареєстрований по цій ID-шці сервіс, якийсь Hello World, і ми його колуємо. Досить це прозаїчно і зрозуміло. Набагато цікавіше, як можна це все зробити зі своїми ж голими руками. Ми можемо без додаткових встановлень якихось депенденсів, без збільшення нашої код-бази, просто в пропертях вказуємо HTTP-сервіси, назву цього сервіса тут же ж даємо, і кажемо, який URL, за якими URL-ами цей сервіс доступний. Крім того, ми можемо, це опційні штуки, їх можна не вказувати, можемо вказувати, що треба проводити health check, з яким інтервалом, на який endpoint треба health check, з health check-ом треба ходити. І Micronaut сам by default знає, що між цим треба робити load balancing, там by default буде round robin, якщо хочете щось інакше, наприклад, по латенці визначати, це можна перевизначити bin, реплейснути його, і він буде знати, яку логіку застосувати до вибору того чи іншого адресу, щоб його кольнути. Ну і знову ж таки, ця назва, це стає нашим ID-шником, ми її передаємо в наш клієнт в анотацію, кажемо, ходи на Spring Boot Service, ну і він буде з цих двох штук вибирати. Out of the box, нічого для того особливо робити не треба. Чуть-чуть гречки додаємо, да? Можна створити Kafka Application, причому два варіанти створення Kafka Application. Перший варіант, це є через вказання фічі, Kafka як фіча в наш сервіс профіль, і безпосередньо профіль Kafka. В чому різниця? Різниця в тому, що якщо ми вказуємо через додавання фічі всередину, у нас буде звичайний сервіс, який буде мати netty runtime, буде мати можливість експозити якийсь endpoint кудись, ну, тобто звичайна application. Якщо ж ми специфікнемо нашу application як профіль Kafka, то в нас runtime netty-вський не прийде, наша апка не буде мати event loop моделі, не буде експознутих endpoint-ів, ми просто будемо крутитися, читати, відправляти меседжі в Kafka і з Kafka. Знову ж таки, якщо ми робимо профіль Kafka, в нас доступні команди CLI-ні create Kafka producer, Kafka listener. Виглядають вони приблизно так, кажемо, по якому офсету ми читаємо, з якого топіка читаємо. Причому є класна фішка, ми можемо прямо в лісенері робити і лісенер, і клієнт. Тобто ми кажемо send to, ми кажемо, звідки ми читаємо, потім send to, куди ми пишемо. І return наш буде автоматично в цей топік записаний по цьому ж ключу, який до нас прийшов. Ну, екзампл, звісно, дебільний, але вже який є. Тобто він візьме цей ключ, значення і відправить в інший топік. Якщо вам просто відправити щось треба, ну, вказуємо, куди, який ключ, і поїхали. Знову ж таки, це все декларативно, тюниться в основному через application property. Чогось особливого додавати туди всередину не потрібно. Що, я думаю, ми робимо зараз перерву, а про serverless вже на другій частині поговоримо в такому випадку. Якщо є, може, по якійсь першій частині, що ми говорили, запитання, я буду радий відповісти.